Закарпаття у жалобі. Вірних синів, воїнів, що до останнього подиху захищали батьківщину, проводжають у останню путь. На Рахівщині попрощалися з полеглим героєм Василем Шемоняком. Василь Шемоняк героїчно загинув 3 вересня 2022 року, захищаючи Україну від ворога. Берегівська територіальна громада теж має чергову непоправну втрату. У війні за Україну загинув захисник із Берегова Сергій Левчук. На Виноградівщині теж поховали загиблого молодого військового. Вчора відбулася траурна церемонія прощання з героєм Сергієм Бондаревим. Містом пройшла траурна колона з автомобілів. Герої на узбіччях проводжали навколішках сотні виноградівців. На Перечинщині зустрічали кортеж із тілом військовослужбовця Андрія Купцова. Траурний кортеж молодого героя Андрія Купцова із Ворочева. Йому було тільки 22 роки. Попереду усе життя. Але Росія не дала йому можливості його прожити, побачити перші кроки своєї 11-місячної донечки, побудувати майбутнє з коханою дружиною. Усі вони герої, безстрашні та сміливі люди, які ціною власного життя захищали батьківщину. Висловлюємо щирі співчуття рідним, світла пам'ять героям.